Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як «Молодь Дніпра» розкриває значущі теми у конкурсі соціальної реклами «Крик». В гостях нашої студії сьогодні головна спеціалістка сектору планування та виконання кошторису відділу бухгалтерського обліку, звітності та закупівельної діяльності департаменту Дніпровської міськради Катерина Сіренко. Вітаю вас. Добрий день. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, про цей міський конкурс соціальної реклами «Крик», коли він стартував, яка його мета та цілі? Ну, я можу перше, що зазначити, це, напевно, така подія, що цей конкурс вже існує давно, але з початку повномасштабного вторгнення це перший його такий вихід у світ, і тому в цьому конкурсі представлені, ну, всі важливі соціальні теми, це захист тварин, екологія, але в цьому році ми ще додали туди російсько-українське вторгнення. Ну, так, повномасштабне. Повномасштабне вторгнення та питання волонтерства, які зараз розкриває саме наша молодь. Як я зрозуміла, минулого року у зв'язку з повномасштабним вторгненням цей конкурс не проводився, чи він просто проводився онлайн? Ні, він взагалі не проводився. Він взагалі не проводився. Зараз він стартував і вже закінчився, чи ще триває? Так, ні, роботи ми вже не приймаємо. Роботи приймалися з 4 серпня по 30 жовтня. Було 2 місяці, щоб надіслати свою заявку на участь. І у нас зараз 93 подані роботи, навіть не так. Людина могла подати декілька робіт, але всього 93 учасника, з них 24 відеороботи та 93 фотоілюстрація. Ого, ну такий, я б сказала, так долучили масову прям таку молодь. Цей конкурс традиційний. Минулого року ви зазначили, що він не проводився. Як тривав прийом заявок? Хто міг подавати на цей конкурс свої заявки? Які були вимоги до учасників? Це роботи приймались віком від 14 до 35 років, від жителів міста Дніпра, але ми також приймали від внутрішньопереміщених осіб, якщо вони надавали підтвердження того, що вони внутрішньопереміщені. Довідку внутрішньопереміщеної особи, що проживають зараз так в Дніпрі, так, тимчасово. Так, взагалі всі могли приймати участь за цими критеріями. Роботу ми приймали на пошту згідно нашої заявки, і у нас було 2 номінації: це відеоролик та фотографія, ілюстрація, зображення муралу, якийсь ескіз. Все, що в такому фотоформаті, скажімо так. Як відбирали, як оцінювали ці всі роботи? Адже я зрозуміла, що це масово дійсно були наплив таких робіт. Ну, оцінювання зараз буде проходити нашими журі. У нас їх 9 особ. Це і представники міської ради, і громадськості, і наша молодь. Вони будуть дивитися, взагалі, чи робота відповідає тематиці, так, нашим темам робот, також, щоб параметри робіт були теж зазначені, були такі роботи на пошті надходили, що у нас відеоролик має бути не більше 2 хвилин. А були такі роботи, що дали і 8 хвилин, і 3 хвилини. Ну, на жаль, хотіли, як можна більше показати, на жаль, ми такі не можемо приймати, але ми казали людям, можливо, вони змогли якось скоротити, щось змінити, або зробити щось інше, якщо вони дуже хотіли брати участь. Переформатувати свою роботу. Це добре, що дійсно було багато і бажаючих. Мені цікаво, які ж соціально значущі питання для молоді міста та країни в цілому були озвучені в цих роботах? Найбільше мені так запам'ятався відеоролик, там, де такі ще дітки шкільного віку, років по 14-16, вони розіграли сценку про те, як дівчинка щось дивиться в телефоні, і хлопчик питає, що вона там дивиться, і вона розповідає, що вона дивиться можливості за кордоном. І потім хлопчик починає її мотивувати, що не потрібно
дивитись за кордоном, потрібно відбудовувати тут, зараз, в Україні. Це теж дуже така значуща тема для молоді, бо потім в цьому ролику була предоставлена статистика, що 6 мільйонів українців виїхали за кордон, і 12% з них за власною причиною вже більше не повернеться. І це така теж болюча тема для України, яку розуміє наша молодь, і вона її готова підіймати. Так, ми дійсно знаємо, що з початком повномасштабного вторгнення дуже багато українців змушені були покинути свої домівки, тікати від куль ворога та ракетних обстрілів саме за кордон. І там більшість влаштували своє життя. І знаємо, що дійсно статистика відповідає цим даним, що багато хто не планує навіть повертатись. Які ще такі важливі теми підіймає зараз молодь? Також була відеоробота з назвою «Ранок-24». Там було представлено, як молодий хлопець просипається від купу повідомлень, а потім він такий в жахітті, також просипається в такому поті і дивиться на повідомлення, а там пише Лачин, що у нас перемога. Теж такий дуже, ну, надихаючий ролик, всі ми хочемо так прокинутись. Дійсно. Ще була фоторобота, представлена дівчинки, там була висвітлена рука маленької дівчинки і рука військового, яка передає йому браслетик, такий як оберіг, і ця робота також називалась «Дитячий оберіг», і як я потім вже зрозуміла по опису роботи, що це взагалі фотографія її та її батька, що ось вони як діти оберігають наших військових і завжди батько на війні, як ми зрозуміли. Так. Ще були такі, які вам запам'ятались найбільше? Дуже багато дітей висвітлювало те, що треба захищати тварин. Тварин, яких зараз також вивозять з прифронтових територій, яких евакуюють, яких потім дуже довго лікують, проводять операції. Була робота намальована дитиною. Прям малюнок це був, і там був намальований котик, і до нього прикладена фотографія цього котика, теж я вже не пам'ятаю, звідки він був евакуйований, але там ще був опис такий, що йому дуже зробило багато операцій, але потім він помер. І дитина намалювала таку роботу теж. Що треба в дитячій психіці, так. Це дійсно відобразилось, але ми знаємо, що це ситуація не лише цього одного котика, ми знаємо, що ситуація в країні в цілому. Не лише люди потребують особливої уваги, підтримки і любові, а й тварини. Ще які там значущі такі теми цікаві підіймаються? Ну, дуже багато про війну, про те, що вони дякують молодь наша ЗСУ, прям там теж був такий ролик, з там, де на всі хвилини його було написано «Дякуємо ЗСУ», і люди дуже були, як сказати, вдячні, так, дякую. Ну, досить такі зворушливі, всі чуттєві роботи. Я не знаю, як наше журі буде вибирати з-поміж усіх. Якщо чесно, мені хочеться, щоб усі перемогли. І не хочеться зараз нікого образити, не назвавши їхню роботу, якось так, не згадати її. Бо усі молодці, хто подався, ну, зробив, просто взяв участь в цьому конкурсі. Це теж нелегка справа заповнити анкету, щось заморочитись трошки, написати на пошту. Але ми всім допомагали, щоб всі правильно все заповнили, надіслали роботи в правильному форматі. Тому чекаємо. Скільки треба буде обрати серед цих 93 робіт журі? Скільки обере? У нас перше, друге, третє місце у двох номінаціях – це фото та відеоробота. Тому всього буде 6 переможців. Всього лише 6 із майже сотні робіт. Да. Ну, це так, це знаєте, дуже важко. А чи не задумувалися організатори конкурсу над тим, що ці роботи також десь будуть висвітлені, і ми зможемо теж їх побачити? Так, я знаю, що повинні, але не знаю, на якому там етапі домовленості, чи дозволять, не дозволять, але повинні висвітлити хоча б у газеті, повинні.
Скажіть, будь ласка, оці всі теми важливі, що підіймає молодь, вони бачать в своїх роботах якесь вирішення цих проблематики, цих питань? Показують вони це чи лише показують проблему? Ні, ну це взагалі конкурс саме реклами. Не всі показують проблему саме вирішення, але я думаю, для себе кожен знає, що потрібно робити. Головне, щоб її вирішити, про цю проблему треба казати. І казати це скрізь і усім. Тому кожен, який підіймає свою тему, він вже, знаєте, так вирішує цю проблему, починаючи про це говорити. Ви зазначили, що спілкувались безпосередньо з учасниками, допомагали їм так це все зробити, організувати правильно. Що вони вам говорили? Можливо, з якими питаннями звертались, чи які підказки просили отримати, чи можливо десь зорієнтуватись в чомусь? Ой, ну взагалі у них була така проблема саме як заповнити заявку, як краще її не надіслати, бо ми деякі документи приймали саме до нашого департаменту, а деякі документи саме як заявка нам було достатньо на пошті отримати. І ось ми допомагали, що розповідали, це треба обов'язково принести, це достатньо скинути. Так само були такі роботи на пошті, які не відкривались чомусь, і ми ж теж зв'язувалися з учасниками, щоб вони надіслали ще раз роботу, подивились правильність формату. Бо тут такі більш технічні проблеми. Моменти були. Яка левова частка дніпрян саме корінних і внутрішньо переміщених осіб серед цих учасників? Ну, я можу сказати, що внутрішньо переміщених осіб теж дуже багато брала участь у цьому конкурсі, але все ж таки більше дніпрян, бо вони вже знають цей конкурс. Я думаю, там були і такі учасники, які вже брали також участь в цьому. Тому Вони чекали цей конкурс, щоб знову взяти участь, бо навіть приходили повідомлення нам на пошту, що ура, конкурс повернувся. Так, вони з нетерпінням чекали на його повернення. Бо дуже багато творчої молоді, які ще навчаються там у коледжах, університетах на таких творчих спеціальностях, і видно, що це вже професіонали свого діла. Вони вже знають, де що та як. Так. Пані Катерино, що отримують переможці призери конкурсу? Перше місце – це 10 тисяч гривень, друге місце – це 7 тисяч гривень і третє – це 5 тисяч гривень. На що? Це якесь цільове використання має бути їх коштів чи просто це відзначення таке фінансова нагорода? Просто це фінансова нагорода, так, я думаю, кожен з переможців обов'язково якусь частину цих грошей задонатить на нашу армію, але вони можуть самі використовувати їх на власні потреби. Коли визначення самих переможців і їх нагородження? У нас буде нагородження проходити 22 листопада в Центрі української культури. Ми хочемо запросити усіх, ну, майже сотню учасників. Ми думаємо, звісно, що всі не прийдуть, але хочемо запросити більшість, і ми їх теж нагородимо почесною грамотою, подякую за участь у цьому конкурсі, але хочемо запросити всіх. Ми покажемо роботи наших переможців та безпосередньо також покажемо ті роботи, які були, ну, дуже теж класні, але, на жаль, вони не переможуть. Відомо, у котрій вже буде це нагородження, чи ще з'ясовується? Ще з'ясовуємо час. Коли де дніпряни і гості міста саме зможуть вже побачити цю соціальну рекламу якби наживо, і де вона взагалі буде використовуватись? Ну, взагалі, це таке спрямування. Ми б дуже хотіли, щоб ці роботи також і переможців, і просто кращі роботи висвітлювались, як і реклама на зовнішній рекламі міста, так, може, і десь по телебаченню показували, бо є дійсно гідні роботи, але поки ми їх покажемо у наших соцмережах, кращі роботи і будемо мотивувати всіх, піднімати всі ці, значущо, такі болючі теми для нашої країни та і в цілому для суспільства всього світу, бо екологія, війна, гендерна рівність – це дуже важливі теми, які розуміє навіть наша молодь.
Ну так, це дійсно такі теми, які треба підіймати, треба доводити. Чи не боїтеся, що розміщуючи в соціальних мережах, хтось може використати це відео і за власне подати? Якщо чесно, ну ми можемо зробити, знаєте, як водяний знак, але можливо це і на краще, що цю роботу будуть настільки висвітлювати, що... На це і спрямовано, да, бо це так, соціальна дійсно так. Реклама із важливими темами. Які подальші плани? Обрати переможців, нагородити їх та заохочувати усіх підіймати ці такі питання соціальної важливості. Цей конкурс, можна сказати, що буде традиційним і наступного року учасники, які не змогли пройти до фіналу, теж можуть податись ще так, раз на так, участь? Так, так, обов'язково цей конкурс проходить один раз на рік і ми дуже заохочуємо усіх брати в ньому участь. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як молоді Дніпра пропонують розкрити соціально значущі теми у конкурсі соціальної реклами «Крик». В гостях нашої студії була головна спеціалістка сектору планування та виконання кошторису відділу бухгалтерського обліку, звітності та купівельної діяльності департаменту Дніпровської міськради Катерина Сіренко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.